Новий номер журналу зверне увагу з Тетяною Рамус о сексі, його моралі, культурі, менталітеті в Україні. Уже у продажі. Підписний індекс 49371. Я дуже вірю, що з помощью вашої активної позиції в нашій країні, в нашому місті ми дійсно зможемо щось змінити. Я вірю, що відкривати журнал, він стане для вас дійсно путеводителем в мірі відносин мужчин і жінок. Зверни увагу з Тетяною Рамус.